Доброго дня, шановні підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу поділитися рецептом налисників, яких роблять у нас на Одещині. Що нам треба для цього? Я буду робити налисники на 1,5 порції. У мене тут 1,5 літра молока холодного, не кип'яченого, сирого, так як би можна було б сказати. Яйці в 10 штук, 0,5 кіла муки, скільки піде, ще не знаю, укажу в описанні. Олія рафінована 50 грам і крахмал кукурузний у мене. І сіль, сахар по 1 чайної ложки. Буду сьогодні працювати вінчиком, тому що у нас нема світла, і ну, вийдемо з положенням вінчиком. Перевіряю яйця, вливаю по одному. Ну, яйця можуть бути різні, мало ли що. Лучше так робити. Добавляю сіль і сахар і буду зараз розбивати наші яйця. Збила я яйця, взбивала їх недовго, аби розбився хорошо жовток. І тепер засипаю муку. Так, і всю не ложу. Зараз потихеньку буду таку змішувати, їх соєдиняти. Яйця з мукою. Зараз воно все стане однорідним. Вінчиком працювати набагато тяжче, ніж міксером. Але нічого. Потихеньку ми його винесемо. От таке воно гладеньке вийшло. Я зараз потрошки починаю вливати молоко. І вимішую, щоб воно хорошо соєдинилося. Ще я добавлю муку сюди, всю остальну, і добавлю до неї 1,5 столові ложки крахмала. Для чого я додаю крахмал? Тоді наші млинці виходять еластичні. Вони не рвуться. Все, додаємо постепенно молоко і вимішуємо. Все, вилила я останнє молоко, змішала всі інгредієнти. Отаке воно. Зараз візьму ополонник і покажу, яке воно по консистенції повинно бути. Якого воно повинно бути. Уже в кінці, коли я все додала, я додаю 50 грам олії. Рафінованої. Все. І вимішую. Якщо воно загусте вийшло, додайте жидкість, або молоко, або вода. Нічого страшного. А якщо воно зарідке, то тоді відберіть трошки оцієї жидкості в щось, в мисочку якусь, і додайте муки, розмішайте, і тільки тоді вливайте в общу масу. Бо іначе, як ви сюди додаєте муки, то воно все буде комками, і вам буде потім тяжело його вимішати, треба буде через сито проціжувати. Ну, цього не треба робити, лучше так зробити. Все, наше тісто готове. Зараз підемо його жарити. Будемо жарити на лісничці. Отаке воно повинно бути. Нагрілися наші сковороди. Я тепер перші, коли жарю на лісничці, я по чуть-чуть отак олійки лью. От. І промазую їх. Ну, це тільки один раз я роблю, більше я цього не роблю. Буду на двох, тому що так швидше. Беру неповний ополонник нашого тіста і заливаю. Шпажкою я отак прохожуся по краю. Тісто налила на сковороду, воно буквально прожарилось півхвилинки з однієї сторони, а на другу перевернула і буквально пару секунд і знімаю. Сразу ставлю на піднос, щоб вони вихолонули, а потім тільки складаю в стопочку, тому що якщо сразу їх сложить гарячими, то вони злипнуться і потім тяжело буде їх відривати одне від одного.
я їх не зажарюю, вони такі розового кольору, світленькі. От такі вони получилися, бачите, такі от тонесенькі. І вони от еластичні виходить. Це за счет того, що додаємо крахмал. І я хочу їх зважити, хочу побачити, стільки вийшло їх по весу. Із півтора літра молока. Кіло 800 вийшло. Доволі багато. Це на півтори порції. Тепер я буду робити начинку для наших налисників. Мені треба стерти цедру лимона. Добавляю в наш сир яйця. У мене 4 маленьких. Я поки положу 3. І буду бачити, треба мені ще чи ні. І ось такою товкачкою, яку товчемо картошку на пюре, я хорошо вимішую порох. Яйця у мене пішло, більше не буду додавати, бо зараз додавлю іще сахар, а сахар він розжижає творог. Тут у мене 250 грам сахара, ну я додавлю таку, не весь. Буду пробувати на сладость і додав пакетика ванільного сахара, цедру лимона. Я додаю, це не всі роблять, але це роблю я. Я додаю цедру лимона, тоді налісники дуже ніжні, дуже такі тонкі-тонкі в них аромат. Повірте, це дуже вкусно. Добавляйте. Все, і це все опять вимішую. А в кінці вже додаю ізюм. Ізюм беріть, який хочете. Можете, в мене білий ізюм є. Такий коричневатий, але тільки не чорний. Пробувала наш сир і зараз іще трошечки. Так от. Все, хватить. Добавляю. Сипаю ізюмчик. Він уже промитий, висушений. І просто перемішую і все. І наша начинка для блинчиків готова. Будемо крутити на лісничці. Казанок я положила 150 грам масла, розтоплю його і будемо перемащувати кожен шар налисничків. Виложила налисники стопочкою на розділочну доску і зараз я їх переріжу отак на 4 часті. Налиснички вилажую так рядочками. Це, звісно, кропотлива робота, але можна цього не робити, можна одразу на цілий блин положити, начинку і завернути, це буде швидше. Але я показую так, як роблять у нас, от на якісь гулянки, на стол, то воно, звісно, маленьке, таке ізящне, красиве і апетитне. Можу по чайної ложки творога. І от таким образом заматуємо. Я не люблю сильно такі, знаєте, зажарені налисники, тому що, ну, я люблю такі, щоб вони були біленькі, розовенькі. У мене от така от старенька утятниця, це ще мамина. Маслом я змащую низ. Налісничок положила під низ, змащу його хорошо сливочним маслом і желательно стінки посуди теж змазати. Так, все. І улажую налиснички по кругу, один коло одного. Ось так, кожен шар я перемащую сливочним маслом. Получився повен казан налисників. Зараз я прикрию це все фольгою і відправлю в духовку десь на
півгодини, 40 хвилин, ну десь так, температура буде градусів 150, вони повинні медленно прогріватися, бо якщо дати високу температуру, вони підгорять, низ підгорить по-любому. Якби це було на пару, то це було б краще, звісно. Пройшло майже година, і я витягнула їх з духовки. Такі дуже вони ніжні.